Привіт, друзі, і просто глядачі, які зайшли на мій канал. на це відео. Е, у цьому відео я хочу трошки внести ясності відносно мого попереднього відео, тому що було дуже-дуже багато питань. Я побачив, що люди дивились початок мого відео, не додивлялись до кінця. І починали задавати питання, які, в принципі, вже були у цьому відео, але через те, що не додивились, не змогли зрозуміти мій головний посил, про що це було відео. Тому я вирішив зробити окреме відео. Я трошки додам більше інформації про себе, про те, як я дійшов до того, що відбувається на моєму каналі зараз. І, в принципі, загалом дам інформацію, як я аналізую інформацію, чому я вирішив так робити, і так далі. Це все буде зараз у цьому відео. Перш за все, я б хотів назвати декілька моментів, які формують мій світогляд, і на що я опираюсь, коли роблю відео, і в принципі, що я. Вибираю таким важливим чинником у моєму світогляді, і, в принципі, у тому, як я живу і за якими нормами. Буде два пункти. Перший пункт це мій світогляд будується на тому, що конституційні права будь-якої людини вони мають дотримуватись. Для мене є максимально важливим те, щоб. Ці конституційні права, конституційні свободи вони відігравали максимально важливу роль для держави і не тільки, а також у відносинах між людьми, звичайними громадянами, там незалежно від того, чи це живе спілкування, чи це коментарі, чи то переписка десь в соціальних мережах. Це не має жодної ролі. Головне, щоб ці права і свободи дотримувались, і це є таким базисом для мене, від чого я відштовхуюсь е при спілкуванні з іншими людьми. Е також, якщо ви там читали, писали коментарі під попереднім відео, то бачили, що я відповідаю максимально коректно, стримано, тому що це і є такий один з важливих пунктів у моєму житті. Я не намагаюся, Е, так сказати, зробити висновки з одного коментаря, я намагаюсь зрозуміти людину, зрозуміти її позицію. І, в принципі, дуже багато було такого хейту. І я, в принципі, розумію, чому, тому що я за межами України і вже давно. І я вирішив ось зараз про це поговорити. Ну і про це я детально розкажу зараз, трошки пізніше, після того, як назву. Пункт другий, який є важливим у моєму житті. Пункт другий це європейські цінності, вони не дарма стали таким, такою зіркою, яка веде за собою усіх людей. Це збірка різних норм та правил, просто збірка пунктів, які роблять життя людей. Роблять суспільство нормальним і здоровим, коли відносини між людьми також нормальні і здорові, і так само відносини влади з людьми. Ось ви бачите на екрані. Це саме те, що я вважаю максимально важливим. Це якби і конституційні права, але там ще є інші пункти, які не прописані в Конституції. Але вони теж дуже і дуже важливі, тому що на цьому просто базується життя. Якщо ви хочете нормально жити, нормально кому комунікувати, хочете, щоб до вас відносились нормально, то ви теж маєте дотримуватись ось цих пунктів, які прописані у європейських цінностях, і тоді буде все набагато легше, тоді все набагато простіше. Якщо ви просто слідкуєте, ви хочете до себе якоїсь поваги, ви хочете, щоб до вас нормально відносились, ну, то ви теж починаєте нормально відноситись до інших людей і вам будуть відповідати е, абсолютно нормально і адекватно. І тоді, коли вже починається якась нормальна розмова, конструктивна по фактам, немає емоцій, ви опираєтесь на права, які вам дала держава. Які вам е, дало суспільство, і тоді вже можна говорити про якісь конкретні речі і переходити далі е, до таких речей, як корупція, якісь е, певні проблеми в тому, як будується відношення держави і суспільства, і так далі. Цих проблем дуже багато. В кожній країні їх теж дуже багато. Є свої певні проблеми. Але саме на тому, як будується суспільство? Вже можна е, опиратись і робити щось далі. Без, такого, без такої нормальної взаємодії у суспільстві. На основі цих е, європейських цінностей, скажімо, щоб не говорити про два пункти, скажі, скажімо про один. На основі цих європейських цінностей будується нормальна держава. І це є основа основ. Якщо не буде цього, не буде нічого далі. Можна написати, знаєте, вектор розвитку України у напрямку ЄС, е, окей, ви напишете, все окей, е, ніхто з цим не буде сперечатись, але якщо ви навіть в собі не можете змінити ось цю неадекватну людину, можна так сказати, я не знаю просто, як це назвати, бо це збірка різних моментів, нюансів, нетерпимості, хамства, Просто такі характерні ознаки бидла. Якщо ви не можете це в собі вбити, ну то який ЄС? Просто логічно подумати, як можна вступати в ЄС без європейських цінностей, навіть у собі. Я не говорю про державу в цілому. Якщо ви не поважаєте права інших людей, але вимагаєте до себе такого відношення, щоб ваші права поважались, то який ЄС? І зрозуміти, це справа не на 5, не на 10, не на 20 років. Це поступово має все змінюватись і треба вже колись почати. І тепер перейду до відповідей на питання, які мені там досить часто писали: чому ти ось за межами України і говориш про Україну і так далі. Я зараз по черзі по цьому пройдусь, щоб ви зрозуміли мою мотивацію, мої цілі. А Чому я це роблю? Бо це таке найчастіше питання, і, в принципі, я думаю, що на це треба відповісти, щоб ви зрозуміли і ви розуміли, у якому напрямку буде рухатись цей канал далі. В 2012 році мені було, мені було 17 років. Я виїхав з України на навчання у Польщу, З того часу. Я дотримався такого нейтралітету, я не ліз у справи України, не цікавився політикою, не цікавився соціологією, не цікавився тим, що взагалі в принципі в Україні коїться, тому що я не в Україні, і в принципі я так відчував, що на той момент в мене немає достатньої інформації. Я не можу щось сказати по факту. Я не можу аргументувати свої думки, не можу аргументувати свої вислови. І тому на той момент це було логічно, що я намагався просто не лізти в якісь розмови, у яких я, очевидно, не маю якоїсь інформації, я не маю сили, щоб спілкуватися аргументами. І так продовжувалось приблизно до 2018 року. В той момент я вже якось почав формуватися як людина, почав вистраювати якісь. Ланцюжки пріоритетів, що для мене важливо, що я хочу до себе, що я хочу від суспільства, що я хочу від держави, що я можу дати людям навколо себе. І, в принципі, ось тоді е, почало, почався цей етап, до якого я дійшов зараз. І я мовчав, я мовчав до 2022 року, до моменту початку повномасштабного вторгнення. На момент початку війни я розумів, що повномасштабної війни. Я розумів, що в принципі може зараз це... ця війна, вона буде таким фактором, який вплине на людей, що люди зрозуміють проблеми, які існують в суспільстві, які є в політиці, і в принципі у тому, як функціонує держава, але цього не сталося. Навпаки, ці проблеми, які вже були у такому стані, можна сказати, критичному, вони стали ще гірші. І я мовчав перший час. У мене не було тоді ще каналу, я навіть не задумався на те, щоб починати щось таке. Я мовчав, мовчав, мовчав. Потім прийшла думка зробити канал про Канаду. Я почав робити контент на цю тему, але знаєте. Весь цей час я аналізував ситуацію і, в принципі, планував свої дії у майбутньому за допомогою методу мапа думок. Зараз я про неї розкажу, тому що це дуже корисно і може вам знадобитись, щоб якось упорядкувати свої думки, свої, е, так сказати, пріоритети можна. Ну і ось буквально до недавнього часу, можливо, десь два місяці тому я почав. Пробувати записувати контент на цю тему. Я зрозумів просто, що далі так не може продовжуватись. Якщо взяти усі попередні роки з моменту незалежності поступово, це все сходило на гірше, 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 і дійшло до того, що зараз в Україні назріває просто економічна катастрофа, демографічна катастрофа, хлопці гинуть. Сотнями, тисячами. І сказати, що є якісь дії, які змінять цю ситуацію, що перестануть пакувати людей на вулицях, перестануть просто нехтувати усіма правами та свободами людей. Ні, я цього не бачу, і навряд чи хтось бачить з вас це. Тому моя ідея на даний момент така, що я хочу спробувати. Поговорити з людьми, я хочу донести свою думку, донести своє бачення, навчити людей аналізувати за методом, який я використовую сам. І, можливо, з часом це процес дуже довгий. Можливо, з часом люди просто почнуть доходити до того, де саме цей корінь проблем. Тому що можливо, я неправильно зробив у першому відео, що одразу почав якби кидатись інформацією. Це зрозуміло, треба було, мабуть, дати інструмент, яким я користуюсь. І зараз я цю помилку виправлю. Також відпишіться, якщо ви знали про цей метод, якщо ви його використовуєте, це дуже популярна штука, але вона допомагає у великій, великій кількості просто справ. Це може бути і для планування, і для розуміння ситуації загалом. І перед тим, як перейти безпосередньо до цього методу, я хочу розказати, що таке стратегія, що таке тактика. І це також є причиною, чому я веду цей канал. Стратегія це довготривалий процес, це чітка ціль, до якої ви будете йти, і також є пункти або ж норми, яких ви будете дотримуватись, поки йдете до цієї цілі. Процес довготривалий. Тактика це якась конкретна дія, або ж е декілька різних дій на короткому проміжку часу, які є частиною ось цієї стратегії. І в ситуації з Україною, е чесно кажучи, я не знаю, яка є зараз ціль, тому що озвучуються різні цілі, але, скажімо, якщо це ціль для людей е виграти війну, закінчити кровопролиття. Також треба запитати про ось ці норми, які для мене будуть адекватними, щоб досягнути цієї цілі. На даний момент, з того, що я бачу, стратегія України це вийти на кордони 91-го року. Неважливо якими жертвами, тому що ми бачимо, були, була маса подій, які приводили до того, що. Як результат було, були там просто сотні тисяч загиблих, і держава, і президент, як очільник держави, вони мають зробити все, щоб зберегти життя людей, зберегти здоров'я людей, так як прописано в конституції. Якщо ви відштовхуєтесь і робите все відносно конституції, то це була головна ціль, якої не зробили навіть самостійно сказали. Ми людям нічого не сказали, евакуації не проводили, тому що люди би злякались, повтікали е економіка би рухнула. І питання знову ж таки, е чи економіка, яка могла би теоретично рухнути, вона вар вартує ось такої кількості загиб... загиблих людей. На мою думку, головна цінність в принципі, для держави це є життя людини і Її здоров'я, і держава має зробити все, щоб врятувати це життя. Економіку можна відновити, але тих людей, які загинули при штурмах, які не встигли евакуюватися, які загинули під бомбами, ви їх не воскресите. А економіку можна відновити повністю. Чи, хоча б це буде довгий процес, але як мінімум ви збережете людське життя. І так само про мій конкретний метод. Починайте запитання від самого верху і до самого низу. Яка ціль в принципі зараз у держави? Яка в неї стратегія? Що вона робить? Ось ці норми, яких вона дотримується, це методи виконання, щоб досягнути цієї конкретної цілі. І просто аналізуйте події: дивіться, на що опирається влада. Я бачу, що вона опирається просто на власні бажання, на бажання збільшити свої капітали, які вони вже, вже накрали в величезних розмірах. Я бачу, що життя людей не варто нічого. Я бачу, що права людей теж нічого не варті. Моя ціль така: я хочу, щоб люди зрозуміли, у чому і де конкретно є проблема. Я хочу, щоб люди почали цінувати своє життя і почали цінувати життя оточуючих, і також це відноситься до спілкування з людьми, які поруч з вами, які на одній стороні з вами. Ви маєте поважати один одного, і тоді будуть поважати вас. І так само це відноситься до взаємодії держави з кожною окремою людиною. Якщо ви не цінуєте життя, Права інших людей, то чому держава повинна цінувати ваше життя? Логічно. Я думаю, що логічно. І на цьому на сьогодні все. До зустрічі у наступному відео. Якщо є якісь думки, якщо ви щось хочете підсказати, поділитись, порекомендувати, або ж просто написати свою думку, як ви це бачите. Аргументовано, цивілізовано, нормально. Я відповідаю на всі коментарі. То, будь ласка, діліться. Коментарі відкриті, не баню нікого. Читаю всі коментарі, і намагаюся відповідати. Дякую за увагу і до зустрічі!